Офіційною датою заснування Харкова вважається 1654 рік. Цю дату визначив завдяки архівним документам видатний український історик кінця 19-го, початку 20-го століття Дмитро Багалій. Цей харківський вчений дійшов висновку, що першими мешканцями Харкова були сучасною мовою внутрішні переселенці, а саме українські козаки із Центральної України та селяни із західноукраїнських земель. У 1651 році відбулася битва, що вплинула на подальші хід історії. У полі під Берестечком на межі Рівненської та Волинської областей зійшлися з одного боку армія Речі Посполитої, а з іншого були козаки під командуванням Богдана Хмельницького разом з союзниками кримськими татарами. Хмельницький цю битву програв і змушений був підписати дуже невигідну для козацької держави угоду з Річчю Посполитою. Гетьманщина мусила розірвати союз з Кримським ханством і не вести більше самостійної дипломатії, а ще віддати частину своєї території. Річ Посполита із трьох воєводств залишала Гетьманщині тільки одне – Київське. Козаки не хотіли бути під владою польського короля і масово сім'ями почали їхати на Київщину, щоб жити у своїй державі за своїми законами. Це вилилося у проблему з перенаселенням. Хмельницький мусив щось із цим робити. Він розселив частину козаків на вільних землях, які тоді нікому не належали. Так, під протекторатом Гетьманщини виникли козацькі поселення в Охтирці, Сумах, Ізюмі та, власне, Харкові.